Доброї ночі, українці, українки, всі наші захисники і захисниці. Починається 180-й день нашої оборони і новий тиждень. Тиждень, якого ми чекаємо щороку, бо це час головного нашого свята, свята України, Дня Незалежності. І цей тиждень окупанти точно не чекали таким, бо не уявити не могли, що і зараз, і через півроку такої жорстокої війни ми будемо на своїй землі і у своїй столиці відзначати нашу незалежність. Але це так, це наша земля, це наша незалежність, яку нікому не зламати і нікому не відібрати. І ви знаєте, що це так. Кожен і кожна в Україні це відчувають. 180 днів, майже півроку, абсолютна більшість наших людей не сумніваються, що ми дійдемо до перемоги України. Ми об'єднані, ми впевнені у собі, зараз найбільше за багато десятиліть. І у цьому одна з основ нашої міцності, нашої сили. А отже, це одна з головних мішеней для російських терористів. Вони б'ють по відчуттях українців, по ранах, у наших душах, наших людей, так само, як і по наших містах. Жорстоко б'ють, цинічно, але іншою зброєю. І не тільки пропагандою, і не тільки брехнею. Знущання над людьми, над усіма. Кому найболісніше, найскладніше – це один із страшних засобів тиску, який для Росії став буденністю. І зараз у засобах масової інформації достатньо повідомлень про те, що у Маріуполі готуються декорації для абсолютно гидкого, абсурдного судилища над українськими захисниками, над нашими воїнами, які в полоні у окупанта. Щоб там не думали собі окупанти, щоб не планували, реакція нашої держави буде абсолютно зрозумілою. Якщо це мерзенне судилище відбудеться, якщо наших людей порушення усіх домовленостей, усіх міжнародних правил заведуть в ці декорації, буде знущання, це буде тією лінією, за яку будь-які переговори неможливі. Росія сама себе відріже від переговорів. Не буде більше розмов. Нашою державою все сказано. Усі партнери України поінформовані про те, що може готувати держава-терорист за цей тиждень. Сьогодні я говорив з президентом Макроном про усі загрози. Президент Туреччини Ердоган також поінформований про все це. Генеральний секретар ООН впевнений теж буде реагувати. Вони та інші світові лідери отримали від нас відповідні сигнали. Усі все розуміють. Розуміють, що роблять окупанти і чим це загрожує. І розуміють, що Україна не стане цього терпіти. Не стане терпіти знущання з людей, про яких можна сказати тільки одне. Вони герої своєї батьківщини. Вони захищали свободу свого народу від загарбників на своїй землі. Навіть у час війни мають бути правила. Сили світу точно вистачить, щоб поставити під владу цих правил будь-яку державу, будь-якого терориста. Ну а всі ми, всі українці, маємо пам'ятати одне. Щоб не було, наша мета – це перемога. Щоб не було, йдемо до перемоги, попри все. Щоб не було, слава усім нашим воїнам. Україна понад усе. Слава Україні!